Вітаю в ефірі. Спільний телепроєкт АТВ і головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області, хроніка надзвичайних ситуацій, програма про надзвичайні події, рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні ми представляємо перший випуск нашої програми у 2022 році, який розпочався періодом новорічно-різдвяних святкувань. І доки жителі Сумщини відпочивали, рятувальники працювали у посиленому режимі несення служби. У період з 31 грудня 2021 по 10 січня 2022 року було здійснено майже 90 оперативних виїздів. Під час ліквідації пожеж було врятовано 36 будівель, 4 одиниці техніки та загалом матеріальних цінностей на понад 3,5 мільйони гривень. Надано допомогу трьом постраждалим в дорожньо-транспортних пригодах та 18 людям, які потрапили у інші складні ситуації. Відбуксовано зі складних ділянок доріг сім автомобілів, у тому числі дві карети швидкої. На Конотопщині рятувальники разом із сільськими вогнеборцями, приборкуючи загоряння літньої кухні, врятували від знищення житловий будинок та сарай у селі Тернівка. За попередніми висновками фахівців припустима причина загоряння недолік конструкцій, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Тож щоб запобігти пожежі у вашій оселі, обігрівайтеся безпечно, слідкуйте за станом печей, вчасно усувайте несправності та дотримуйтеся основних правил облаштування і використання обігрівальних приладів. На жаль, святковий період не минув без сумних наслідків. У пожежах загинуло троє людей. Тому вкотре закликаємо громадян: не нехтуйте правилами пожежної безпеки. На Білопільщині виникли дві пожежі, які забрали життя двох чоловіків жителів Біликівки та Рудки Миколаївської громади. Обидва були безробітними, та, за словами сусідів і батьків другого загиблого, зловживали спиртним. Майже схожа пожежа сталася і на Кроловеччині, де загинув житель села Ярове. У наведених трьох випадках, за попередніми висновками фахівців, спричинила загоряння необережність при корінні. Загалом з початку року на Сумщині в пожежах вже загинуло п'ятеро людей. Тому закликаємо громадян: не дайте шансів вогню. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Небезпечна піротехніка. У Шостці в новорічну ніч ледь не згоріла квартира. Інформація про пожежу надійшла до рятувальників майже о пів на першу ночі. За попередніми даними, випадковий перехожий виявив пожежу на балконі п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Знаменській, використовуючи висувну драбину. Рятувальники потрапили до осередку горіння на третьому поверсі та оперативно ліквідували пожежу, запобігши її подальшому поширенню. За попередніми висновками фахівців припустима причина пожежі необережність під час використання піротехнічних засобів. Як було встановлено, у квартирі людей не було. Господарка поїхала на святкування у село. Ось так чиясь безвідповідальна поведінка ледь не залишила жінку без житла. Тому вкотре закликаємо громадян взагалі відмовитися від використання піротехніки. Такі забави вкрай небезпечні. Відголоски Другої світової війни і нині нагадують про себе снаряди, мінометні міни та інші застрілі боєприпаси. На такі небезпечні знахідки можна натрапити і взимку. У 2022 році на Сумщині зафіксовано перший випадок виявлення вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Це мінометна міна, на яку натрапили жителі поблизу села Великий Вистороб Лебединської ОТГ. Небезпечну знахідку знешкодили піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Шановні громадяни, у разі виявлення предмета, схожого на боєприпас, дотримуйтесь наступних правил: не чіпайте небезпечну знахідку, не користуйтеся поблизу засобами зв'язку. Це може спровокувати вибух. Відійдіть на безпечну відстань. Повідомте про подію за номерами 101 або 102, точно вказавши місце, де її виявлено. Не допускайте до місця сторонніх осіб, особливо дітей. Пам'ятайте, небезпека справа професіоналів. Про небезпеки зимових водойм та як рятувати постраждалих з ополонки розповідали сумчанам рятувальники разом з водолазами, поліцейськими та журналістами. Під час нещодавньої відлиги лід втратив свою міцність та збільшився ризик виникнення небезпечних ситуацій на водних об'єктах. Щоб запобігти трагедіям, рятувальники разом з водолазами, поліцейськими та журналістами застерігали рибалок, які наважилися вийти на водойму про підступність криги. З дотриманням всіх необхідних вимог безпеки Рейдова бригада вирушила до найближчої водної артерії обласного центру річки Псел. Громадянам вручали тематичні пам'ятки. З основними вимогами безпечної поведінки на водних об'єктах взимку та алгоритмом дій у разі виникнення екстремальної ситуації, у наступному практичному етапі, фахівці продемонстрували елементи порятунку людини з криженою водойми у ситуації, коли сам провалився у ополонку або ж став свідком небезпечної ситуації. Щоб не стати жертвою крижаної ополонки, треба дотримуватися правил безпечної поведінки на водоймах взимку, та пам'ятати, що під час нестійких погодних умов перебувати на кризі взагалі небезпечно. Слід пам'ятати, що міцна крига утворюється лише за умов тривалої морозної погоди. Безпечним вважається лід зеленуватого відтінку товщиною не менше 7 сантиметрів для однієї людини та 15 сантиметрів для групи осіб. Треба пам'ятати, що у різних місцях водойм товщина льоду може бути різною. Так вона послаблена у гирлах та притоках річок. Не можна виходити на кригу поблизу гідротехнічних споруд, водозаборів та стічних вод підприємств. Також небезпечні місця поблизу кущів, очерету і там, де водорості вмерзли у лід. Обминайте ділянки, покриті товстим прошарком снігу. Там крига завжди тонша. У жодному разі не можна перевіряти міцність льоду ударами ноги. Якщо він почав тріщати, потрібно не поспішаючи і не відриваючи підошв від поверхні, повернутися на те місце, звідки ви прийшли. Особливо суворого дотримання правил поведінки вимагає підлідна риболовля, не можна пробивати поруч багато лунок та збиратися групами на одному місці. Також не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега, а у періоди відлих та нестійких погодних умов. Треба взагалі утримуватись від виходів на кригу, яка стає вкрай небезпечною. Невдовзі православні віряни відзначатимуть водохреща. Крім освячення води, у цей день люди прямують і до водойм, щоб дотриматися поширеної народної традиції скупатися у крижаній воді. Щоб запобігти небезпечним ситуаціям під час святкувань водохреща. Рятувальники попереджають, що категорично заборонено занурюватися у воду в необладнаних для цього місцях без присутності представників служби порятунку і медичних працівників. Купання дітей повинно відбуватися лише під наглядом батьків чи дорослих. У жодному разі не можна пірнати у воду. Заходити в ополонку необхідно повільно і обережно, а перебувати в ополонці можна не більше 10 секунд. Трьох занурень цілком достатньо. Після купання потрібно зігрітися, розтерти тіло рушником, швидко перевдягнутися в суху білизну і випити гарячого чаю. Купання в крижаній воді під впливом алкоголю категорично заборонено. Збереження життя та здоров'я громадян під час масових заходів важливе завдання для Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Тому закликаємо вас відповідально ставитися до власного життя та своїх рідних. Правоохоронці отримають підвищення заробітних плат вже з лютого, що передбачено держбюджетом на 2022 рік. Також президент доручив уряду збільшити зарплати працівникам усієї системи Міністерства внутрішніх справ. Це стосуватиметься не лише поліцейських, а й рятувальників, нацгвардійців, прикордонників і працівників міграційної служби. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. У держбюджеті на 2022 рік на підвищення зарплат правоохоронцям передбачено додаткові 2,8 мільярда гривень. Лише на зарплати національної поліції додатково виділено мільярд гривень. Також президент доручив уряду збільшити зарплати працівникам системи МВС усіх категорій на 10% вже з 1 лютого. Це стосуватиметься не лише поліцейських, а й рятувальників, нацгвардійців, прикордонників і працівників міграційної служби. За словами міністра, кошти для такого підвищення заробітних плат вдалося отримати завдяки спецоперації акциз, розпочатої в Україні з листопада минулого року проти нелегальної реалізації підакцизних товарів. Наразі це все в ефірі. Була хроніка надзвичайних ситуацій, телепроєкт АТВ і головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках головного управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.